Тарифні мітинги і марші незадоволених підприємців кажуть про те, що влада рухає країну не в тому напрямку, заявили представники політичної партії «Команда Дніпра». Партійці восени минулого року брали участь у місцевих виборах, а тепер мають на меті увійти до національної політичної еліти. Саме для цього представники «Команди Дніпра» запросили до своїх лав яскравого українського політика Максима Голосного. Пан Голосний був головою села Єлизаветівка. За роки своєї каденції він запобіг незаконному видобутку піску і води, активно відстоював екологічні інтереси свого села. Команда Дніпра вважає, що досвід Максима Голосного сприятиме іміджу їхньої політсили в інших регіонах країни. Возможно, партія буде переорієнтувати свої цілі і задачі, і для цього нам, можливо, понадобиться новий лидер, и мы хотим, видим в этой кандидатуре Максима как человека, имеющего большой электоральный отклик, и как человека, который имеющий опыт в борьбе за справедливость, за справедливые дела. Мы на сегодняшний момент видим, что страна нуждается в таких лидерах, как он. Речь идет о построении справедливого государства. А то, что Максим имеет опыт работы, ну, войны, газовой войны, для нас является самым важным. Мы ожидаем, что в течение недели Максим примет решение, и если оно будет положительным, уже в новом составе, в следующий вторник, мы проведем еще одну пресс-конференцию и озвучим новые задачи нашей политической силы.